Василь Голованов, телеканал «Україна-24». Вітаю, пане президенте. Вітаю. Окрім завершення епохи бідності і посадок весною, і закону про народовладдя, ви говорили про амністію капіталу як складову перезавантаження держави. Що робиться в цьому напрямку? І чи вважаєте ви, що за рік президентства ви таки стали вироком Порошенку? Дякую. І дощик пішов. Будемо відповідати. Але ми зараз радіємо, ви знаєте, дощику, тому що у нас посуха по всій країні через теплу зиму, тому ми дуже радіємо. А ви знаєте, що стосується вироку пана Порошенка, я впевнений в цьому. І впевнений, що все це ще попереду. Ви ж бачили і вчорашній скандал. Я думаю, вони так керували державою, що їх чекає дуже багато різних пригод і різних вироків. Не хочу про це говорити, тому що це повноваження все ж таки не мої, а вироки суду. Що стосується першої частини вашого запитання? Амністія капіталів. Наприклад, закон про амністію капіталів готовий. Буде переданий до Верховної Ради України. Ще раз кажу, пакет законів про народовладдя, а саме про референдум, обов'язково буде переданий до Верховної Ради, готовий. Повністю готов. Відповідав Стефанчук. Отакі закони. Я їх всі бачив. Ми все це читали. Вичитали і офісом, і урядом, і депутатами. Все це готово. Дійсно, це пов'язано з режимом роботи Верховної Ради України через коронавірус. Всі законопроекти ці готові. Амністію введемо в цьому році. Повинні це зробити. Ми домовлялися і обіцяли людям. Правда, чесно кажучи, зараз з приводу амністії капіталів, там у нас були пропозиції з приводу відсотка, та, амністувати всі кошти, там була пропозиція відсоток 5% і на все, і на гроші, і на нерухомість. Я думаю, сьогодні дуже складна ситуація в країні, я думаю, що треба думати про ці відсотки, я думаю, що якщо є якась нерухомість чи інші об'єкти у будь-якої людини, треба послаблювати це, і може бути нерухомість, можна амністувати навіть під ще менший відсоток, чи навіть під нуль. Треба перегорнути цей лист історії, і треба, щоб всі наші України хотіли бути платниками податків. І вони повинні бути, дійсно, громадянами України, повинні бути хотіти чистими бути українцями. Так що з приводу амністії, зрозуміло, з приводу референдумів, зрозуміло, що який ще закон. Так, про Порошенка і Байдена, да, я чув. Як прокоментую? Я ж кажу, що я думаю, що це не останній дзвінок, який побачать українці, побачать громадяни. Реагувати повинна прокуратура, правоохоронні органи. Я знаю, що Генеральний прокурор України ще вчора зареєструвала кримінальне провадження через депутата Деркача, мені здається, так? Будуть розслідувати. Я знаю, що це може бути сприйнято як державна зрада, кваліфікувати цю кримінальну справу. Це до правоохоронців.